президенти. От, до речі, Революція Гідності породила багато дуже суперечок з цього приводу. А хто був найкращим, хто був найгіршим президентом України? Ну, у нас їх не так багато. У нас було всього-навсього 6 президентів за нашу історію. Так? Кравчук, Кучма, Ющенко, Янукович, Порошенко і Зеленський. Самі ви можете обирати, хто найкращий, хто найгірший. У Сполучених Штатів від Джорджа Вашингтона до нинішніх днів до Джозефа Байдена я зараз на пальцях навіть не перерахую всіх президентів. А відповідно сказати, хто кращий, а хто гірший, ще важче. Проте американські соціологи, американські науковці провели дослідження і стверджують, що... Вгадайте, хто найгірший президент Сполучених Штатів? Вони кажуть, що найгірший президент Сполучених Штатів – це Дональд Трамп. Вони провели опитування і попросили людей, тобто провели там різні фактори враховуючи, визначити від Джорджа Вашингтона до Джо Байдена, до нинішніх днів. Від 1 до 100 балів, де 0 балів – це зовсім погано, 100 балів – це прямо таки дуже круто. І респонденти оцінювали відчуття величі кожного їхнього державного лідера, якого обирали протягом часів існування незалежності Сполучених Штатів. 0 провал – 100 круто. Середній бал, який отримували американські президенти, було десь 50. Ну, от Трампа оцінили всього-навсього 11 балів – це найнижчий серед усіх очільників держав. А Джо Байден, у нього 62,66 балів. І це дозволило йому опинитися на 14-му місці у рейтингу.